Мої вітання всім, хто залишається з 24-м каналом та тим, хто щойно долучився до перегляду. Протягом двох інформаційних годин обговоримо новини і гучні події, що мають значний прямий або посередкований вплив на нашу країну. Звісно, продовжимо аналітику візиту української делегації до Сполучених Штатів. Поговоримо про взаємодію з нашими європейськими партнерами, а також спробуємо отримати більше інформації стосовно українського фронту і можливих потенційних змін. В студії Олекса Кіпкало. Слава Україні! А Володимир Зеленський в інтерв'ю американському ABC News заявив, що кінець війни з Російською Федерацією ближчий до кінця, ніж багато хто вважає, і закликав союзників зміцнити українську армію. У розмові прозвучало основне, що план перемоги формується на зміцненні України. Це сказав Зеленський під час інтерв'ю програмі «Доброго ранку, Америка», яке він давав разом із першою леді Оленою Зеленською. «Я думаю, що ми ближче до миру, ніж ми думаємо», – продовжив він. «А ми ближче до кінця війни. Ми просто повинні бути дуже сильними. Дуже сильними». І на питання, чи передбачає план перемоги Зеленського перемовини з Російською Федерацією, Зеленський відповів, що не йдеться про перемовини, але заявив про дипломатичні мости, що ґрунтуються на силі української армії. Мова не йде про переговори з Росією. Ні, це, як я вже сказав, міст до дипломатичного способу зупинити війну. Міст – це план перемоги або переможний план. Це зміцнення України, української армії та українського народу. Тільки в сильній позиції ми можемо тиснути. Ми можемо тиснути на Путіна, щоб зупинити війну дипломатичним шляхом. Насправді звучать правильні слова, оскільки часто ми можемо почути від осіб, що підтримують диктатора Путіна, що вони за мир. Але мир – це відсутність війни, і шляхи його досягнення різні. Тому важливо, що українська делегація презентує план перемоги України, а не план досягнення миру. Ми не миритися будемо з Російською Федерацією. Миритися ще можна було у березні 2014-го, якби Росія вивела з Криму своїх зелених чоловічків та іхтамнєтов з Донбасу. Зараз, після безлічі злочинів, що вчинила армія Російської Федерації за наказами Кремля і за підтримки народонаселення Московії, Україна повертає своє, жорстко карає ворога, агресора, фізично нищить окупантів та техніку. І після звільнення територій буде наступна фаза – відповідальність держави-агресора за злочини з усіма компенсаціями і поверненням наших людей, які викрали росіяни. А також повернення викраденої Москвою культурної спадщини та історичних артефактів, що їх століттями тягнули до себе московити. Настання справедливості триватиме не один рік, можливо, не один десяток років. Тобто Путіна вже не буде серед живих, а розплачуватимуться за його злочини московські нащадки. Серед них будуть осиротілі діти тих, кого Путін відправив помирати на неспровокованій війні проти України. Це означає, що він приніс значно більшу шкоду Російській Федерації, чим ми навіть можемо бачити зараз. Він кинув у гирло війни частину населення. Частина зникне назавжди, частина повернеться у чорних пакетах або каліками. Він просадив економіку країни, згорнув соціальні програми заради своїх квазі-історичних мрій. Він готовий проводити мобілізацію населення Російської Федерації, щоб покласти у війні ще більше людей з марним сподіванням уникнути власної відповідальності після міжнародного суду або кари від українського військового. Згодом спокутувати провину будуть громадяни Московії або того, що від неї залишиться, оскільки імперія, очевидно, після поразки у війні буде розвалюватися. І вже зараз є перші ознаки цього, оскільки ми бачимо, як Кремль відмовився від своїх людей на території Курської області. Це понад 1000 квадратних кілометрів, яку взяли під контроль Збройні сили України. Кремль не займається евакуацією, не намагається вирішити гуманітарні питання. Радше ми чуємо заяви про те, що у Кремлі залюбки закидали би цю територію бомбами, знищивши в авіаударах навіть власне мирне населення. Це дуже показово. І ця болюча реальність вже вносить тверезість місцевому населенню Курщини.
А от зі слів очільника адміністрації президента Андрія Єрмака, план перемоги передбачає запрошення України до НАТО. Про це йшлося у його дописі у Телеграмі. Хоча цей допис на вигляд дещо оптимістичний, особливо стосовно зупинки просування ворога. Проте фактично близький до реальності. Оскільки йшлося про досягнення українського народу у боротьбі проти російського окупанта. На прикладі того ж тотального придушення Московського Чорноморського флоту. Тут же можна згадати, що українці вельми винахідливі у способах ведення війни та застосуванні технологій. По суті, зараз російські військові зайняли позицію тих, хто наздоганяє. А це, на практиці, означає програш російської військової стратегії. Але безумовно, що вхід під парасоль колективної безпеки цивілізованого світу мав би вирішальне значення. Та поки прямого запрошення ми не почули. І заяви про членство в НАТО звучать ще обережніше, чим заяви про можливість наносити удари переданою західною зброєю вглиб Російської Федерації. Проте аргументи України щодо ударів по Росії непереконливі. Видання The Washington Post оприлюднило результати власних розмов з джерелами як серед офіційних осіб у Штатах, так і серед українських офіційних осіб. Вони це назвали спробою виміряти температуру в питанні зняття обмежень по ударах вглиб країни-агресора. Ось як це прозвучало. Представники Білого Дому та Міністерства оборони кажуть, що не почули від українських лідерів переконливого аргументу про те, що можливі цілі в радіусі дії ракет у Росії істотно вплинуть на шлях України до перемоги. Вони кажуть, що використання ракет проти цілей у Криму, як це робила Україна досі, є більш вигідною стратегією, яка вже змусила Кремль відвести війська з півострова. Поки офіційні особи США наполягають, що немає жодних ознак того, що Білий Дім змінить свою позицію щодо цього. Але це українці вже чули. Вони вказують на те, що Сполучені Штати неодноразово відхиляли їхні запити на озброєння щодо сучасних танків, винищувачів і ракет більшого радіусу дії, перед тим, як зрештою щоразу давали зелене світло нам. І враховуючи тривалі публічні дебати, росіяни завжди мали час підготуватися задовго до того, як нова зброя потрапить на поле бою. Зі свого боку, офіційні особи США висловлюють розчарування з приводу того, що, на їхню думку, Україна не розуміє їх іноді обережного підходу, навіть якщо вони надають Києву значно більше допомоги у сфері безпеки, ніж будь-кому іншому. Російський президент Владимир Путін представив свій напад на Україну як частину війни проти Заходу, зокрема Сполучених Штатів. І Вашингтон часто посилався на врегулюванні ескалації з Москвою як причину не схвалювати деякі запити України на озброєння негайно. Одначе потрібно виправляти ситуацію з огляду на масовані удари керованими авіаційними бомбами, які дозволили російським військовим досить безпечно проводити атаки російським літакам. І це, по суті, єдиний впливовий механізм, який дозволяє російській армії час від часу проламувати українську оборону. Проте один американський чиновник у коментарі виданню стверджував, що цей запит відрізняється від попередніх, оскільки він не вартий ризику російської ескалації. Запит мається на увазі на удари вглиб Російської Федерації. Бо запаси ракет обмежені, а Росія вже вивела 90% літаків, що запускають плануючі бомби, за межі радіусу дії атакамсів. Змінена політика США не змінить хід бойових дій. Загалом я дійшов висновку, що справді наші партнери в силу різних факторів впливу, в тому числі з боку Кремля та його союзників, вирішують діалектичне питання, як допомогти Україні перемогти так, щоб Росія не програла. Проте я переконаний, що невдовзі ми побачимо виправлення цієї ситуації. Зрештою, у Європі все більше голосів об'єднуються в усвідомленні, що поразка України – тотожня поразці усієї великої Європи. На підтвердження цьому можемо побачити явне розуміння сторін у зустрічі новопризначеного міністра закордонних справ Андрія Сибіги з представниками Нордично-Балтійської вісімки у Нью-Йорку. До цієї вісімки входять країни, що підтримують Україну. Це Данія, Литва, Латвія, Естонія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, а також Ісландія. Ось що сказано на сайті МЗС.
Співрозмовники також обговорили міжнародні судові процеси задля притягнення Росії та росіян до відповідальності, зокрема за злочин агресії проти України, та домовилися про подальше активне залучення до цих зусиль держав Північної Європи та Балтії. У фокусі переговорів була також низка нагальних для України питань, таких як скасування обмежень на використання далекобійної зброї проти законних військових цілей на території Росії та вступ України до ЄС і НАТО. Оцей контекст добре лягає новина, що Естонія і Фінляндія розглядають можливість перекрити Фінську затоку для проходу російських військових кораблів. Відтак, по суті, заблокувати контроль і вплив Російської Федерації у Балтійському морі. Напередодні командувач силами оборони Естонії генерал-майор Андрус Мерілоу заявив: морська оборона – це те, в чому Фінляндія та Естонія і далі нарощуватимуть свою співпрацю. І, можливо, ми зможемо розробити більш конкретні плани того, як, у разі потреби, повністю заборонити діяльність противника в Балтійському морі. У воєнному відношенні це можна зробити, ми готові це зробити, і ми рухаємось у цьому напрямі. Тим часом кандидат у президенти США Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський хоче перемоги кандидатки від Демократичної партії Камали Гарріс на виборах. Про це Трамп сказав під час передвиборчої кампанії в Пенсильванії, передає Reuters. Процитую. Він так хоче, щоб вони виграли ці вибори, але я б вчинив по-іншому, я буду мирно працювати, сказав кандидат від республіканців. Від команд Зеленського і Гарріс поки що реакції на слова Трампа не оприлюднені, а Трамп не розповів подробиць свого мирного плану щодо війни в Україні. Однак повторив, що в разі своєї перемоги на виборах президента, він зателефонує Путіну і Зеленському та закликатиме їх укласти мирну угоду. Ну, а ми запросили до участі в ефірі Катерину Одарченко, керівницю Інституту демократії та розвитку Політа, щоб краще зрозуміти, які перспективи цього візиту української делегації до Штатів. Отже, пані Катерино, я радий вас вітати в ефірі нашого телеканалу «Слава Україні». Героям слава, вітаю вас. Напевне, почнемо із загальної оцінки того, що відомо на цей момент, і чи є ознаки того, що крім заяв про підтримку України, ми побачимо зміни у принципових питаннях по використанню озброєнь. Я думаю, що ми побачимо з вами дискусію з цього приводу, особливо на полях розмов спільноти Організації Об'єднаних Націй, тому що саме це питання є ключовим питанням безпеки для таких організацій, як ООН і НАТО, да, бо суть їх створення, да, власне, після Другої світової війни були в саме контролі, в тому числі безпекових питань. Але рішення, саме публічні рішення, абсолютно переконана, що ми отримаємо після виборів в Сполучених Штатах. І я вам як політтехнолог, да, як людина, ну, яка також тут працює на виборах, тобто ми ж, крім аналітики, як громадської роботи, робимо також ну, роботу контракту. Да? І я багато спілкуюся тут з американськими виборцями, і я вам поясню їх мотивацію, і навіть чому деякі кандидати роблять такі заяви. Люди страждають від інфляції і від того, що вони можуть дозволити собі набагато менше. Це складне питання, тому що тут є питання державного боргу, тут є питання наслідків ковіду, тут є питання там глобальної економічної політики, розвитку в Штатах, політики в Штатах, ну, в кожному штаті і так далі, і так далі. Але якщо це все упакувати в політичний меседж, да, то цей політичний меседж досить простий. Зараз американський уряд і, ну, як White House, да, як адміністрація, має витрачати кошти на Америку, на те, щоб створити нові робочі місця в Америці і зробити так, щоб на $100 людина могла більше купити собі продуктів, взяти автомобіль в лізинг і взяти більш дешевий кредит, іпотеку, да, кредит на будинок. І вся розмова з приводу скорочення зовнішньої допомоги, да, вона зводиться до такого досить примітивного політичного меседжу, да, про те, що гроші мають витрачатися не на зовнішні цілі, а тут, в Сполучених Штатах. І, ну, звісно, в Пенсильванії, взагалі, там же
ну, це штат, де сумніваються, там дуже багато політичної агітації, дебати там проходили, я там працювала 2 тижні тому. Там, ну, всюди саме йде дискусія з приводу фракінгу в Пенсильванії, добутку енергоресурсів, з приводу нових робочих місць, бо, ну, є рівень безробіття і є економічні проблеми. Знову ж таки, дискусія про протистояння, скажімо так, глобальному злу, протистояння Союзу Росії, Китаю, Ірану, це меседж, який, ну, менше сприймається, припустимо, в Огайо чи в Небрасці, але добре сприймається в тих штатах, які класично демократичні, ну, припустимо, Нью-Йорк, Нью-Йорк-Сіті, ну, як частина штату Нью-Йорк, тут Вашингтон, де я знаходжуся, штат Меріленд, да, але в цілому ці штати, Каліфорнія, ці штати багаті. Тобто тут, звісно, люди теж відчувають інфляцію, але все рівно можуть дозволити собі більше і більше можливостей заробити кошти. І це дуже важливо для розуміння взагалі всіх політичних заяв. Але якщо ми подивимося на документи, які пишуть про демократичні, про республіканські аналітичні центри, ну, у демократів це Brookings Institute, у республіканців це відомий Heritage Foundation, то в цілому там ці документи досить суттєві, і вони пояснюють, власне, логіку, за якою, припустимо, буде діяти демократична чи республіканська адміністрація, і ця логіка навіть допомоги і військового співробітництва, вона дійсно інша, але я б не зводила це, ну, знову ж таки, до підтримки одного чи іншого кандидату з нашого боку, з нашого, я маю на увазі, як адміністрації Зеленського, так і з нашого боку з вами, як лідерів думок, аналітиків, аналітичних центрів, журналістів, тому що все рівно, я нагадаю, що допомога, вона голосується в Конгресі, а в Конгресі постійно, ну, мажоріті, да, тобто більшість, вона змінюється, то на республіканську, то на демократичну, як в Нижній палаті, так і в Верхній, і нам потрібно вести діалог з двома політичними силами. Хоча, знову ж таки, ну, направду, допомога з точки зору допомоги українському бюджету при адміністрації Трампа буде, ну, складніше, да, тобто отримати цю допомогу буде складніше. Тут насправді в мене набралося аж кілька запитань до вас по ваших словах. Ну, перше, одразу зроблю ремарку. З одного боку, напевне, що те, що розуміють у Білому домі, і те, що розуміють топ-чиновники у міжнародній політиці, напевно, або не розуміють, або не опікуються пересічні американці, оскільки, ну, напевно, для життя їм це й не сильно потрібно. Але ж варто все ж таки розуміти, що така позиція нам зараз би просто покласти собі зайві 100 доларів у кишеню, а що там відбувається десь за кордоном, нас не цікавить. Це, ну, дуже схоже на таке, що ми не будемо боротися з глобальним потеплінням, ми краще собі поставимо кондиціонер. Це, ну, по суті, деструктивна позиція, оскільки ми розуміємо роль Сполучених Штатів. Ну, це була ремарка. Я хотів би тоді, оскільки ми вже заговорили за заяви, хотів вас питати, як можна розцінити ось цей меседж Дональда Трампа, що начебто Зеленський хотів би бачити Камалу Харріс, з чого він взяв такі і зробив такі висновки, це перший момент, і другий момент, де український президент і його бажання, кого там мають вибрати американці, з усією повагою до українського президента. Дивіться, я ж кажу на свої думки. Я вам кажу, що говорить соціологія. Тобто я, ну, бачу цих виборців, ну, фізично на заходах в Штатах, які сумніваються, бо наша компанія робить певні роботи там і друге. Я маю доступ до соціологічних досліджень, і на таких дослідженнях, як фокус-групи, знову ж таки, ну, цитується оцей аргумент про ну, обрізання видатків, да, скорочення видатків на зовнішню політику через внутрішні економічні проблеми. Тобто це даність. Ну, як припустимо, сьогодні в Вашингтоні дощ, да? Ну, це даність, да? Це та ситуація, з якою потрібно працювати, і той майндсет, той елемент свідомості, з яким потрібно працювати. І українській спільноті так само потрібно працювати. Припустимо, робити інформаційні кампанії про важливість цієї допомоги, пояснювати американцю, як це пов'язано з глобальною безпекою, пояснювати, що нова кубинська криза теж нікому не необхідна, да?
Але знову ж таки, ну я працювала на виборах в 6 країнах. І можу сказати, що у всіх країнах і Східної Європи, Центральної Азії, і Сполучених Штатах, країнами в Європі, і у кожній країні в першу чергу виборець буде голосувати за свій економічний стан, да? Особливо якщо ми говоримо за виборця без вищої освіти і який страждає від безробіття. І ви бачите, припустимо, де саме в Німеччині. Тобто в Німеччині проголосували за ультраправих не тому, що там людям ну, незрозумілі мігранти, а тому, що вони відчувають економічний тиск, і ультраправі вони пропонують ну, таку магічну таблетку, яка допоможе від економічного страждання. Ну, я нагадаю, що в цілому на цих меседжах і Гітлер прийшов до влади демократичним шляхом спочатку, до речі. От, і це дуже небезпечний шлях. Але з точки зору того, що, припустимо, кожен кандидат бачить на дослідженнях свого виборця і говорить те, що виборець хоче почути, ну, в цьому є результат. Ти проводиш фокус-групи, потім ти порівнюєш спіч кандидата з фокус-групами і видаєш його на всі медіа-інструменти. Це основи, це доктрина політичних технологій. Виборець Харріс, він просто інший. Виборець Харріс, він має інші цінності, він більше цікавиться зовнішньою політикою. Тобто це просто інший виборець. Да? На те є демократичний виборець, республіканський виборець. Але, безумовно, якщо ви побачите опитування, які аспекти більш важливі для виборців Сполучених Штатах, то так само ви побачите і, ну, і ці аспекти економічні. До речі, від нашого аналітичного центру ми системно, як освітні програми, випускаємо ну, такі влоги про американські вибори, як, які наслідки це має для України. І пишемо тут аналітичні звіти для Конгресу, які відповідно пояснюють, чому важливо підтримувати Україну. Да? Але тим паче, знову ж таки, ну, це робота з тою цільовою аудиторією, яка цікавиться цим питанням. І є вірогідність, і статистика показує це, що фермер в Небрасці ну, не цікавиться зовнішньою політикою. І знову ж таки, ми не можемо це змінити. Ми маємо цю даність. І, відповідно, ну, я вам скажу, знову ж таки, відповідаючи на ваше друге питання, чому ну, є такий стереотип, що українська громада спілкується більше з демократами, бо з демократами спілкуватися на ці теми простіше. Ну, тобто, ти ж спілкуєшся більше з тим, хто тебе чує і більше готовий з тобою спілкуватися. Да? Тобто, по факту, тут в Вашингтоні, звісно, легше вести діалог з демократам, тому що представники демократичної партії більше займаються цим питанням, більше слухають, більше долучаються до заходів і так далі. І, звісно, ну припустимо, мені набагато легше там і приємніше там надати якусь аналітику і офісу конгресмена Раскіна. Ми дуже потужно працювали по вектору, припустимо, формування політики в сфері ветеранської політики, доступного житла для ветеранів. Дуже приємно, він демократ, він займається питаннями України системно, ніж, припустимо, ну надавати такі самі матеріали республіканцям, які кажуть, що для них це не пріоритет, тому що там більше роботи їх переконувати. Да? Але є і такі республіканці, як, припустимо, конгресмен Бекон, який є таким класичним консервативним республіканцем, але він постійно голосує за Україну, працює над законопроектами для України і так далі. І про ці прізвища потрібно говорити, тому що, знову ж таки, ну, США і прийняття рішень США – це ж не тільки там Харріс і Трамп. Це, здебільшого, якраз конгресмени, які системно ну, голосують за законопроекти і ліли в двох палатах, які стосуються України. Тут потрібна двопартійна підтримка, і чесно потрібно говорити навіть з тими людьми, які з тобою не погоджуються, і переконувати їх, а це завжди складніше. Пані Катерино, отут мені цікавий один момент, про який ви сказали. В принципі, все концентрується, що стосується виборів, все концентрується навколо виборців і їх рішень. Це, ну, власне, зрозуміло, очевидність. Проте, мені цікаво, на вашу думку, яким чином вплине на американського виборця дозвіл від офіційних Сполучених Штатів бити вглиб Російської Федерації по воєнних об'єктах? Якщо рівень впливу, ну, як на мій погляд, по суті мізерний і, по суті, ні на що це не впливає всередині, ну, в самому житті американського виборця? Дивіться, це ж питання трактування. Ніхто ж не читає перше джерело
ну, припустимо, там, ну, давайте візьмемо документ там Heritage Foundation, який тут називається так. План 2025. Це величезний документ, там 600 сторінок, його ж ніхто не читав. Ну, давайте чесно. Якби максимально люди читали певні блоки, які стосуються тої там сфери компетенції, які ну вони вивчають і вони є спеціалістами з політичних наук чи працюють на виборах. Звичайний виборець ну ніколи не читав цей матеріал. Я там є раціональні моменти, є нераціональні моменти, але це документ консервативного аналітичного центру. Але питання в тому, як його трактували, да? Тобто його трактували лідери думок. Як абсолютне зло і як абсолютно план там авторитарного керівництва Сполучених Штатів. Знову ж таки, я тут вам описую це як політтехнолог, я не за ні проти, просто описую вам приклад праймінгу мислення. Да? Те саме, давайте з іншого боку подивимося. Да? Виборцю Трампа пояснили, що всі законопроекти демократів – це законопроекти марксистських лівих сил. Що теж, знову ж таки, я вам виключно цитую меседж, да? Як це описати? Тобто, якщо ми правильно покажемо, що це рішення, воно стосується військових об'єктів, що воно не порушує правил війни, що тільки росіяни, вони бомблять дитячі госпіталі, да? А Україна ну, тільки використовує, знову ж таки, будь-яке озброєння тільки по військовим цілям. Я це точно знаю, тому що я сама з Херсону і Херсонській області відбувається, власне, зараз активні бойові дії. Я точно знаю, що українська сторона, вона ну, виключно веде все по міжнародному праву. Але це потрібно комунікувати, тому що ви чудово розумієте, що російська дезінформація тут також працює, особливо в соціальних мережах. І російська дезінформація буде подавати тут цю інформацію інше, що ви хочете Третьої світової війни, ви хочете ядерної зими, ага, Путін може тут влаштувати ядерну зиму, краще не конфліктуйте з ведметом, да? І вони це вже поширюють. Вони поширюють і через лідерів думок, і через деякі ЗМІ, і через соціальні мережі. І тут, знову ж таки, боротьба за розум, тому що цей архетип, да, якби страху перед ядерною війною, ну, він в американці існує, і він існує ще з періоду холодної війни. І на цьому Росія буде дуже суттєво маніпулювати і сказати, що їх кампанії дезінформації, вони неефективні, я так не можу сказати. Тому що в Європейському Союзі на виборах в Словенії, де ну, російська дезінформація, по суті, перемогла там на виборах в парламенті, да? Проросійський кандидат, да? Там вибори в Словакії, я маю на увазі, вибори в Польщі. Там вона не перемогла, але мала значний вплив на виборах Польщі. Вибори в Німеччині російська дезінформація має великий вплив. І знову ж таки, ну, є ряд академічних робіт, які говорять про таку дезінформацію в Сполучених Штатах. Саме через це я вважаю, що такі рішення вони будуть прийняті саме після виборів. Пані Катерино, я хочу оцю частину резюмувати. Поправте, якщо я не правий. Тобто ефемерний ризик того, що Росія може завдати ядерний удар по території Сполучених Штатів, лякає американського виборця набагато більше, чим тривожить доля далеких українців. Я правильно зрозумів? Ну, російська дезінформація подає це так, якщо в мене є статистика з приводу економічних проблем, ну, яку я бачила як соціологію, з цього приводу я не бачила таких глибинних досліджень, але я вам можу сказати, що російська дезінформація з цією темою працює, а вони, очевидно, також робили ряд досліджень. Але чи є такі побоювання? Ну, вони є. І знову ж таки, ну, це ж не люди з університетською освітою, да, які працюють там в уряді США чи в державному департаменті. Люди в Центральній Америці, ну, які страждають від, припустимо, там, того, що втратили роботу, ну, вони завжди хочуть знайти, як будь-які люди, це процес, який не лише в Америці відбувається, в будь-якій країні, хочуть знайти причину своїх страждань. І на це накладається досить добре різні конспірологічні теорії про глобальний уряд, про там глобалістів, про те, що там хочуть стерти кордони і так далі. Тобто, по суті, це є класичні конспірологічні теорії, але, знову так, в аспекті кампанії російської дезінформації вони відчасти
на частину виборців працюють. Я просто хочу нагадати, що в США ж, по суті, перемагає не той кандидат, який набрав більше голосів по всьому США, а той кандидат, який набрав, по суті, більше голосів в тих штатах, які сумніваються, бо потім обирають виборщики від цих штатів. І повірте, така дезінформація може, звісно, мати вплив на там 5 тисяч виборців в штаті Пенсильванія, які будуть вирішувати, хто буде президентом Сполучених Штатів. І це не метафора. Це факт, да, це політологічний факт, політтехнологічний, що дійсно декілька десятків тисяч людей можуть вирішити в цих штатах, які сумніваються, можуть вирішити долю виборів. І вони це читають в соціальній мережі, вони спілкуються з колегами, в них є свої відчуття, в них є своє розуміння там певних економічних і геополітичних процесів. І так зараз на них максимально налаштована і російська дезінформація. Цікаво. Ну, це за великим рахунком багато чого пояснює. Хочу повернутися до розмови про візит української делегації. Можливо, на щось ви особисто звернули увагу незвичного або такого важливого, що не обговорюється, ну, скажімо, в українських медіа, які ви теж відстежуєте, або в американських медіа це обговорюється, а ми цього не побачили. Чи є якісь... Напевне, моменти ключові, на ваш погляд, які могли б стати сигналом, як далі буде розвиватися співпраця і, зрештою, чи буде успішна ось ця поїздка, чи досягнуть українські делегати своєї цілі, ну, власне, яка є підтримка оцього плану перемоги президента Зеленського? Ну, дивіться, тут же є дискусія з приводу того, що ну план він же до кінця не сформований. То це є ключові елементи, якби да, із якими в цілому всі погоджуються з приводу закінчення війни, але ну цей план не є ж детальним планом, і це абсолютно нормально, тому що публічно обговорювати ну детальні плани там такої тонкої дипломатичної роботи це недоречно і це ніколи не обговорюється. Але знову ж таки, ну делегація працює ж в різних векторах, тобто робота з ООНом і робота з адміністрацією Байдена це якби ну різна робота. Але от як знову ж таки політтехнолог, який працює тут, я вам скажу, що є дуже важливий елемент, який ну нам всім потрібно розуміти. Байден зараз іде по суті зі своєї політичної кар'єри. Як ви бачили на з'їзді National Democratic Convention, для того дуже важливо зберігти за собою певні історичні рішення. Да? Тобто, ну, це називається Biden's Legacy, да? Тобто, такий, да, ну, тобто, спадок, да. Історії. Спадок, так, спадок, дуже дякую вам. От. І оцей спадок може бути в тому числі суттєве рішення по Україні, тому що республіканці, знову ж таки, на рівні політичного меседжу кажуть, що він слабкий президент в векторі зовнішньої політики. В першу чергу, говорячи не про Україну, а говорячи про вихід з Афганістану. І більшість американських виборців дійсно вважають, що вихід з Афганістану був ну не в тій формі, як це мало бути. І особливо американські військові, вони, на знову ж таки, на фокус-групах говорять про те, що ну це була якби поразка для американської армії, а ветерани це тут ну теж велика частина виборців. Тому безпосередньо я думаю, що розмова Зеленського з Байденом буде стосуватися в тому числі певних рішень, які Байден може прийняти, щоб зберегти свій спадок. Але тут є інша частина, да, тому що зараз активна виборча кампанія, і все, що говорить і робить Байден, буде перекладатися на рейтинг Камали Харріс. І на рейтинг його політичної партії, тому що давайте не забувати, паралельно також ну переобирається там частина парламенту. Тут постійно парламент переобирається. Да? Тому знову ж таки, я думаю, що не дивлячись на бажання Байдена от зберегти свій спадок, да, і цей Байден слекаці, ці рішення все ж таки будуть прийняті після виборів. І знову ж таки, там є певний от місяць, да, коли формується нова адміністрація, да, і ми маємо президент-елект, тобто це той, кого ще обрали, ну і фактично президента, який ну, безпосередньо є фактично президентом до моменту інаугурації. Тому от цей період, як на мене, буде дуже цікавий, не лише з точки зору ну, банальної кадрової, да, як в будь-якій країні, але і з точки зору оцих геополітичних рішень і рішень по зовнішній політиці. І це дуже важливо, бо Європейський Союз зараз, от подивіться, Німеччина, Франція,
Я дуже активно спостерігаю за виборами в Сполучених Штатах, бо по суті доля Європи, да, і доля там співучасті Європи в допомозі Україні в глобальній архітектурі безпеки дуже залежить від архітектури рішень Сполучених Штатів. Але знову ж таки, я дуже закликаю не дивитися на обрання одного чи іншого кандидата, як там закінчення допомоги Україні, да. Зміни в архітектурі це не значить, що хтось піде і з Путіним сяде за стіл пити горілку і домовлятися. Ну так це тут на щастя не відбувається. І знову ж таки, на щастя, Америка влаштована таким чином, що тут працюють інституції і працює система стримувань і противаг, яка дійсно працює. І одна людина в Білому домі має великий вплив, але не настільки великий, щоб змінити культуру цих дипломатичних відносин. Хоча, знову ж таки, архітектура цих рішень, вона буде різною при Харріс і при Трампі. Ну, тут, до речі, один такий момент. У Камали Харріс ми помітили досить сильне зростання рейтингу популярності серед виборців, в тому числі на тлі ось таких потужних заяв. Вона ж не приховує своєї підтримки України. Більше того, навіть передвиборча кампанія Камали Харріс має певну деформацію, якщо можна так сказати, або певну зміну з в тих штатах, де досить велика щільність проживання етнічних українців, де був саме зроблений акцент на підтримку України у війні проти Російської Федерації. І плюс, ще один такий момент, коли ви сказали про Biden's Legacy, чи немає тут емоційної складової, яка, можливо, мала б з'явитися в американського лідера, що він іде з посади, це явно його очевидний останній строк на такій на найвищій посаді в Сполучених Штатах. Mm-hmm. Чи не потрібно йому зробити сильний вчинок? Ну, я про це і кажу, що так, йому потрібно зробити сильний вчинок. Чи буде це емоційно просто... Ну, дивіться, Вашингтон – це не про емоції. Тобто це про грамотну симуляцію емоцій, да? Тому що, ну, знову ж таки, політики, вони ж професіонали. Є соціологія, і ти в цілому граєш ту роль, яку ти маєш грати. Ну, це закон будь-якої політики. Якщо навіть політик виглядає органічно, все рівно це продукт роботи багатьох людей в команді. Але те, що, знову ж таки, з точки зору посилення демократичної партії, таке рішення – ну, має бути прийняте, і він має підтвердити, знову ж таки, не лише підтримку України, але й підтримку європейських партнерів, да, підтримку НАТО, тобто, ну, протистояння Китаю, за що, до речі, республіканці критикують демократів, що начебто вони, ну, недостатньо протистоять Китаю, союзу Китаю з Іраном, Росією, Північною Кореєю. Оце так. Але, знову ж таки, я думаю, що зараз проводиться дуже суттєві соціологічні дослідження, наскільки це може от вплинути на ці невеликі відсотки, да, людей в Штатах, які сумніваються, да, і наскільки це допоможе. Знову ж таки, Камала Харріс зараз набирає рейтинг з ряду причин. Да. По-перше, вона не так активно його набирає, ну, якщо подивитися на останні дослідження, навіть там Сієна, ну, велика така дослідницька організація, да? Але в неї краще організований діджитал, Камали Харріс набагато більше волонтерів, Камала Харріс веде набагато більш емоційну кампанію, тобто емоційно пробудований меседж в неї набагато краще. І, ну, взагалі, навіть от як політтехнолог, я вам скажу, що структура її роботи з групами minorities, да, тобто меншин, ну, припустимо, там, жінки, LGBTQ-ком'юніті, набагато більш якісно організований, починаючи від вебсайту до системи роботи з волонтером, соціальних медіа, роботи з пресою і так далі. Але в республіканців є основний елемент, чому, власне, Трамп перемагає. Тому що люди кажуть, так, ну, мені може не подобатися Трамп як особистість, але за Трампа я могла дозволити собі більше купити в крамниці. І цей аргумент, ну, якби складно перебороти, тому що, знову ж таки, повторюю щось там за моїм досвідом роботи в багатьох країнах, ну, цей економічний фактор, він впливає і він важливий. І знову ж таки, ну, Камала Харріс зараз намагається вивести оцей свій термін «економіка можливостей» на
новий рівень для того, щоб просунути саме свій економічний меседж в цій виборчій кампанії. І це потрібно розуміти. Я думаю, що вам, як журналістам, цей меседж він також дуже дуже зрозумілий, да? Тому що якщо ти будеш говорити речі, які не цікаві, то люди переключать канал, правда? Демократам зараз дуже потрібно втримати оцей такий період інтересу до Камали Харріс в період активізації до голосування за Камалу Харріс, да? Тобто від Камала Curiosity до мобілізації виборця. Тут навіть є такий новий термін, який ввели мої колеги політичні консультанти. І нам, як українській громаді, звісно, потрібно зараз активно працювати, щоб повертати і повертати тему України, тему військових злочинів, тему страждань, людських страждань, які зараз присутні в Україні, да, знову ж таки, через тему військових злочинів, через гуманітарну кризу. Тому що американці, вони віруючі люди здебільшого, і коли вони бачать людські страждання, вони, безумовно, вимагають від своїх політиків полегшити ці людські страждання. Навіть один конгресмен від республіканців каже, що на моєму окрузі ті, хто підтримують Україну, хоча в нього дуже такий консервативний округ, тому що люди бачать людські страждання і хочуть допомогти. І це дуже важливий меседж. Дякую вам, пані Катерино, за таку докладну розповідь і про нюанси виборчої політики у Сполучених Штатах і про особливості американського виборця. Це, безумовно, хоч і не надто оптимістично звучить, але це звучить, прагматично, принаймні. Ми розуміємо, чого нам очікувати. Є в мене до вас ще багато питань. Я сподіваюся, ми їх ще зможемо обговорити в ефірі. Радий вас буду бачити в ефірі нашого каналу знову і під час своєї інформаційної години. Вам же бажаю успіхів у вашій роботі, і, звісно, нашої спільної перемоги. На все добре. Дякую взаємно. Миру нам і перемоги. А я ж нагадаю, що гостем нашого ефіру була Катерина Одарченко, керівниця Інституту демократії та розвитку Політа. І добігає кінця ця інформаційна година. Я ж вас закликаю не перемикатися, залишатися з 24-м каналом. За кілька хвилин побачимось.